протягом концертної програми для 120 дітей показали мультик. Мені сподобалося, як танцювали та співали вокалісти, а ще вистава про кролика Петрика. Отримала подарунок блокнот, там печиво і вафлі. Задоволена подарунок? Угу. Катя, Каролінка – це дітки, позбавлені батьківського піклування. Ну, мама в них померла, батько не піклується про діток. І тому всі на себе, весь обов'язок по піклуванню взяла на себе бабця. От. Дівчатка дуже хороші, дівчатка дуже активні, дівчатка дуже гарно вчаться, приймають участь у всіх заходах. Ось. Ну, я думаю, що в них майбутнє хороше, вони виростуть достойними, гарними дівчатами, гарними людьми. У нас ще ряд заходів буде, це, зокрема, поїздка пізнавально-признавча акція місцями рідного краю. І 1 числа, саме в свято Дня захисту дітей, буде нагородження міським головою дітей, які впродовж 2017-2018 навчального року проявили свої лідерські здібності. Це лідери учнівського міста самоврядування, діти-спортсмени, які здобули вагомі здобутки в різних видах спорту.